На календарі 2 червня, вівторок. Сонце зійшло о 5 годині, захід о 20 годині 39 хвилин. Тривалість дня 15 годин 38 хвилин. Місяць у стрільці, йде 16-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Олексій, Тимофій, Олександр. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними прикметами, якщо 1 і 2 червня йде дощ, весь місяць буде сухий, багато шишок на ялинках, до врожаю огірків. А зараз яка буде погода 2 червня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 34%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 22 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 23-27 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 2005 році, а мінімальна – 8 градусів тепла у 1957 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 2 червня? Овни. Критичний день. Сьогодні постарайтеся уникати обіцянок, клятв і непотрібних розмов. Не слід братися за ризиковані і неперевірені проекти, займатися купівлею або торгівлею нерухомістю. Тельці. Зірки попереджають про несподівані повороти у долі. Незважаючи на те, що настає період сприятливий для самореалізації, проявів талантів і самовираження, фінансові успіхи та просування по службовій драбині будуть вкрай нестійкими. Не слід братися за ризиковані та неперевірені проекти. Близнюки. Ймовірний фінансовий успіх з'явиться як результат зусиль кількох останніх місяців. Особисте життя зажадає від вас сьогодні обережності й уваги. Можливо, цей день дозволить вам здійснити мрії щодо особи протилежної статі. Раки. Можливо, цей день дозволить вам здійснити найзаповітніші мрії щодо особи протилежної статі, а ось ділові зустрічі не принесуть бажаних результатів. Тому, щоб не псувати настрою, краще перенести їх. Не варто будувати великих планів, починати нові справи, краще зайнятися домашніми проблемами. Леви. Здатність переконувати людей, передбачливість допоможуть послабити негативні тенденції дня. Сьогодні постарайтеся уникати обіцянок, непотрібних розмов та роботи з документами. Не виключена конфліктна ситуація, яка може мати непередбачувані наслідки. Діви. Сьогодні не слід братися за ризиковані і неперевірені проекти. Проте нові пропозиції від колег по бізнесу не повинні залишатися без уваги. Зірки радять час від часу стримувати свої емоції. Холодний розум – найкращий порадник у всіх кризових ситуаціях. Терези. День сприятливий для планування соціальних контактів або емоційних уподобань. Правда, це не надто схвалять ваші близькі, у відносинах з якими, можливо, назріває конфліктна ситуація. Турботи усього дня будуть пов'язані з бажанням перекласти їх на чиїсь плечі. Сфера особистого життя характеризується вкрай суперечливими тенденціями. Подружжю із закоханим буде важко прийти до взаєморозуміння. Скорпіони. Несприятливий день для ділових відносин. Постарайтеся не призначати на першу половину дня ділових зустрічей. Вас чекають помилки у поведінці. Можливі різкі і раптові перепади в настрої. Зверніть також увагу на стан свого здоров'я, особливо на правильне харчування. Стрільці. Критичний день. У сфері професійної діяльності в особистих відносинах вірогідна нестабільність. Не проявляйте активності в комерційних справах. Незважаючи на всі зусилля, ви не зумієте подолати ймовірні перешкоди, можливі різкі і раптові перепади в настрої. Козероги. Сьогодні слід уважно поставитися до нових знайомств. Не виключена конфліктна ситуація, яка може мати непередбачувані наслідки. Зірки радять час від часу стримувати свої амбіції. Холодний розум і твереза оцінка своїх можливостей – найкращі порадники у всіх ситуаціях. Водолії. День символізує духовні метання, спокуси плоті. Нове знайомство або спілкування зі старими друзями може послужити причиною непорозумінь та втоми, внесе сум'яття в думки і викличе у вас зайве роздратування. Риби. Суперечливий день, зазначений роздвоєнням свідомості та почуттів. Внаслідок цього можливі різкі і раптові перепади в настрої, прорахунки, нереальне сприйняття дійсності. Особливо обережними повинні бути риби з надмірно чутливою нервовою системою.
І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!